Друзі, у розмовній студії нині маємо гостя. Це Маркіян Лопачак, секретар Львівської міської ради. Вітаю вас. Добрий вечір. Пане Маркіяне, от буквально у четвер Львівська міська рада проголосувала програму національного спротиву. Я так розумію, що це така консолідована позиція чиновників і міських обранців, яка стосується, мабуть, стратегії плану аж до 2024 року, адже саме на такий термін вона розрахована, ця програма. Розкажіть більш детально, що вона в себе включає і що вона дасть, яку можливість пересічним львів'янам? Насправді, ми повинні зрозуміти, що починаючи з 2014 року у нас змінилося життя, і якщо до 2014 року ми всі жили з переконанням від топ-чиновників країни, від найвищого рангу, які запевняли, що для чого в Україні армія, для чого в Україні це все, з ким ми будемо воювати, ми мирна країна, у нас навколо нас дуже хороші сусіди, братні народи і так далі. З 2014 року ситуація змінилася в цю реальність, в якій ми зараз живемо, і тут треба насправді адаптовуватися, як жити далі, щоб життя продовжувалося. В січні місяці був прийнятий закон про національний спротив, і відповідно, окрім того, що запускаються в роботу територіальні батальйони і війська територіальної оборони, місцеві органи влади, зокрема наша Львівська міська рада, змушена була продумати ті кроки, чим вона може допомогти, що вона може зробити, щоб ці речі, що стосуються територіальної оборони, були максимально ефективними. На жаль, спочатку ця програма була така трошки заполітизована, але власне депутати сконцентрували свою увагу, щоб зробити виключно ті практичні конкретні кроки, які реально можна втілювати в життя. Якщо дуже коротко поділити на цю програму на три сегменти, це перший сегмент – це, скажімо, навчання. Це навчання різних категорій населення, власне, військової підготовки, домедичної підготовки. Це стосується школярів, це стосується студентів, це стосується загалом всіх містян, всіх сферах. Тобто там не треба виокремляти, що окремо там програма має бути для чиновників, окремо там для комунальних підприємств, окремо для депутатів. Хто що має робити, це має бути загальна прописана можливість для всіх, для людей, які, скажімо, призабули з часом навички володіння зброєю, вони будуть мати змогу їх відновити. Хто їх, відповідно, не мав, буде мати навчитися. Це стосується так само і до медичної підготовки. Другий пункт програми – це є безпосередньо допомога міста територіальній обороні, нашій бригаді територіальної допомоги. Це є ті речі, якими місто може допомогти. Це є закупівля всього необхідного інвентаря, інших матеріальних цінностей, в яких, власне, буде потребувати керівництво і штаб тероборони. А чи відомо, про яку суму йдеться? Ну, станом на зараз були виділені ті кошти по запиту, які вже надійшов з тероборони. Це є дрібна закупівля якихось початкових речей там, для організаційної роботи, для зв'язку, для нормального функціонування штабу. Я думаю, що найближчим часом ці запити будуть формуватися, тому що ці батальйони і бригади нашого Львівська тільки розгортається. Я думаю, ці запити будуть поновлюватися кожного тижня, кожного місяця. І тут дуже важливо, вчора було також звернення на сесії міської ради до органів державної влади, тому що, щоб державна влада виділила більше коштів і більше сконцентрувала свою увагу, власне, зараз на військовій безпеці, тому що ми міським бюджетом не зможемо повністю все стягнути, хоча все, що від нас буде вимагатися, я думаю, що на 100% громада міста виконає. І третій напрямок в програмі – це, власне, функціонування наших комунальних підприємств, всіх установ міста, щоб в разі будь-яких надзвичайних ситуацій місто могло жити в максимально комфортному режимі, щоб всі основні функції міста по життєзабезпеченню працювали. От ви згадали звернення, так, зацікавило і мене також одне конкретне звернення, яке вчора, про яке я почула під час засідання. Воно стосується легалізації зброї, назвемо це так, законопроекту, який дасть можливість будь-кому з українців вільно володіти зброєю. Це було звернення до парламенту. Я хочу більш детально вас розпитати про саму суть цього звернення. Як ви вважаєте, в час війни, без сумніву, плюси зрозумілі? Чи є якісь мінуси такої ініціативи? Чи є ризики? Я вважаю, що в нормальному цивілізованому суспільстві не може бути ніяких ризиків, коли держава дозволяє своїм громадянам право на самозахист. Насправді, коли ми говоримо про
обіг цивільної зброї, він є в нас в Україні. У нас можна вільно в мисливському магазині за відповідно пройти відповідне навчання, здати відповідні екзамени, оформити відповідні документи. І кожен громадянин, хто там 25 років, по-моєму, має право купити нарізну мисливську зброю, з 21 року гладкоствольну мисливську зброю. Але це стосується мисливської зброї, яку, зрештою, теж можна використовувати для самозахисту, але там дуже багато обмежень, як її перевозити, як її переносити і в яких моментах можна її використовувати. Ми говоримо про короткоствольну нарізну зброю, то, що в народі називають пістолет, так? Для того, щоб кожен громадянин міг себе захистити в будь-якій ситуації. Якщо говорити, чи є обіг короткоствольної нарізної зброї в Україні, він є. Тільки він абсолютно чорний, нелегальний, і цим обігом користуються злочинні угруповання. А законослухняний громадянин не має взагалі жодної змоги придбати короткоствольну нарізну зброю для свого захисту. Якщо говорити по статистиці, щоб дуже довго не загострювати, тому що там вже годинами можна про це говорити, на всіх, по всіх наших сусідніх країнах, по наших сусідах, лише дві країни, як Україна, має повну заборону на використання і цивільним населенням короткоствольної нарізної зброї. Це є Білорусі і це є Росія. Будь-яка інша європейська країна в той чи інший спосіб має влагоджений законний механізм, десь строгіше, десь легше, але всюди цивільне населення може придбати і може використовувати для самозахисту, для захисту своїх сімей, свого майна, короткоствольну нарізну зброю. Це може бути складніший процес, це може бути легший процес, це може бути, скажімо, там більш пильніше правоохоронні органи можуть розглядати, кому хто має право, а хто не має права. Але цей процес він є потрібний, тому що банальний приклад на логіку, чому в інших країнах, де є дозвіл на носіння використання власне пістолетів, чому набагато нижчі статистики збройними грабежами, пограбуваннями, здійсненнями насильств і так далі. Тому що злочинець, коли намагається здійснити якісь протиправні дії, він задумується, чи цей громадян, чи ця сім'я, проти якої він хоче зробити якісь протиправні дії, вона має зброю чи не має? Чи може бути опір, чи не може бути опір? В нашій ж ситуації, коли злочинець планує якісь протизаконні дії, він має впевнення, що цей громадян, він не має просто цієї зброї. Через то автоматично більше ростуть ризики, через то росте злочинність і так далі. Якщо говорити там, скажімо, про якісь ризики використання, ну, якщо чорна зброя, так, нелегальна зброя, вона і так є, то для чого законослухняним громадянам обмежувати їхнє конституційне право для самозахисту? Це, я вважаю, що це неправильно. От ще одне важливе питання, яке хотіла би вам адресувати, воно стосується такого от розслідування, яке нещодавно вийшло в нас на телеканалі НТА, розслідування програми «Змови», в якому наші журналісти-розслідувачі довели, що велика кількість бомбосховищ, які є на території міста, вони не можуть бути придатними і не можуть використовуватися з ціллю от, власне, прямого призначення. Тобто вони не можуть використовуватися для укриття. Що з цим робити? По-перше, по-друге, чи реально з цим щось зробити? Скільки на це потрібно грошей? І чи є в планах міста вирішувати цю проблему нагально? До недавнього часу ми мали, на жаль, запевнення профільних чиновників, що з системою укриттів і з укриттями все гаразд, хоча, напевно, кожен мешканець, кожен львів'янин знає, в якому стані знаходиться укриття найближче біля його домівки. Багато львів'ян знає, де це є укриття, тому що пам'ятають ще з радянських часів, тому що відбувалися постійні навчання, це вся система підтримувалася. На жаль, було дуже зловживань багато за останні роки, за останні десятиліття, і багато з цих укриттів дійсно є знищеними або такими, які є непридатні. Станом на зараз ведеться активний облік всіх цих приміщень. Буквально вчора була запропонована з ініціативи львівських підприємців, великих підприємств, які готові долучитися до реконструкції тих великих укриттів, які колись були фактично на кожному великому підприємстві в місті Львові. Я думаю, що з наступного тижня нам вдасться почати ці зустрічі і паралельно залучати львівських підприємців. І також, я думаю, що після повного обліку і тих вимог, які будуть потрібні, і тих потреб, які будуть потрібні, щоб максимально короткі терміни відновити ці укриття, вони будуть зроблені.
Більше того, хотів би зазначити, що дуже велика увага звертається останніми роками по не тільки міською владою, також архітекторами при новому будівництві, коли проєктуються нові будинки, нові офісні споруди, де знаходяться підземні паркінги, все ж таки приділяється увага, щоб ті підземні паркінги могли адаптовуватися. Це є не всюди, але є дуже багато прикладів, коли власне ці підземні паркінги адаптовувалися під можливість укриття для цивільного населення, для мешканців під час якихось надзвичайних ситуацій. Дякую вам і цікаво було дізнатися інформацією про ймовірний симбіоз бізнесу і влади, так особливо в такому важливому питанні. Він є і буде необхідним, тому що це необхідність без такого симбіозу, без взаємної підтримки, допомоги і чіткої координації буде важко просто щось зробити. Українці і львів'яни, зокрема, показали свою велику здатність об'єднуватися в важкі часи і спільно переходити ці важкі часи. Дякую вам, що змогли взяти участь в цьому ефірі. Спасибі. Нашим глядачам нагадаю, з нами в студії спілкувався Маркен Лопачак, секретар Львівської міської ради. Ну а більше новин дізнаєтеся уже за мить. Я записала. Дякуємо. Дякую.